Свого часу «Вільний голос» був чи не найтиражованішою газетою краю. Однак тепер, коли в Коломиї є близько десятка видань, треба боротися за кожного читача, каже головний редактор Валентина Близнюк. Зараз творить газету хоч і невеликий, але творчий колектив. Богдан Клапчук – читач зі стажем, адже йому майже 80, та тепер ще й веде літературну сторінку у газеті. Газета «Вільний голос», яка, слава Богу, ще тримається на своїх ентузіастських, спонсорських, доброчинних шляхах. Річниця та, яка відбулася, дай Бог, щоб ще ми мали декілька річниць таких, квадратів, кубів, ну, як хто доживе. Але справа в тому, що ця газета, яка націлює людей на ті добрі справи у виробництві, особливо в колгоспному виробництві, про ті моральні якості, які у нас є. Валентина Близнюк віддала рідній газеті практично 30 років свого життя. Вона каже, що жодного дня не пожалкувала про це. Працювала кореспондентом, відповідальним секретарем і вже 10-й рік очолює часопис. До речі, вона унікальний редактор, бо робить газету самотужки. Найголовніше, що ми любимо цю роботу. Ми знаємо, як зробити газету. Ми знаємо, як донести її до читача, як її зацікавити читача. І це велико, це важливо. Та навіть не дивлячись на такі складні часи, газета не тільки працює. Колектив ще й займається видавничою справою. Так, з допомогою меценатів підготували книгу про події Майдану Гідності. А ще у часопису великі плани. Інформаційна політика України, зрештою, мала би подбати про те, щоб люди в Україні могли читати свої українські газети. Газети, які мають авторитет у людей, які вже заслужили цей авторитет. Так, що ми лише доєднуємося до слів пошановувачів «Вільного голосу» і зичимо газеті вдячних читачів та великих тиражів. А головний редактор дякує всім, хто поряд із нею у цей важкий час. Хочу щиро побажати, щоб ми не тільки разом з вами, разом з тими людьми, з якими я працюю уже багато років, зустріли 30 років, тому що єдина на Коломийщині газета вартує того, аби бути поцінованою. А газетарі вірять у краще майбутнє, тому знову хочуть бачити нас на своє 30, 40 чи 50-літті. Із Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «Раї».